Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києва по інтерактив зі мною. Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ 98 FM. Ви нас слухаєте на частоті, зрозуміло ж, 98 FM. Ви на нас дивитеся на нашому YouTube-каналі «Київ 98 FM». Я люблю пальчики вгору, я люблю, коли ви підписуєтеся. Я люблю, коли ви реагуєте на те, що ми вам кажемо і показуємо. «Київ Інтерактив», звати мене Світлана Василенко. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас із тими лауреатами ювілейної програми «Людина року 2020». І сьогодні ми будемо говорити з фінансистом року. Саме така номінація у мого сьогоднішнього гостя. Він голова правління Банку інвестицій та заощаджень. Звати його Віталій Зінніков. Я вітаю вас у цій студії. Здравствуйте. Що для вас ця номінація? Це новий визов, це нові можливості, це нові задачі к собі. До речі, ви були здивовані? Очень. Чому? Я ж думаю, ви не перший, і навіть, думаю, не один десяток років пропрацювали у сфері фінансів. Да, безусловно. То есть, год був дуже сложный, і именно вот те показатели, которые мы достигли, их отметила экспертная комиссия, для меня это было, ну, скажем так, действительно новостью. Як відреагували ваші колеги? Они первые узнали этой новости, начали меня знакомить с этой новостью, я, откровенно говоря, не поверил. Потом, когда уже увидел это все на сайте, ну, да, в принципе, хорошая была поддержка. До речі, 2020 рік, він для всіх виявився таким досить несподіваним і досить складним. Для вас яким він був і для компанії, яку ви очолюєте? Да, он был такой неоднозначный, и мы приняли этот вызов, мы сумели перестроиться и сумели достичь тех результатов, которые перед нами ставили акционеры. Ну, собственно, и он был для нас годом вызова. До речі, перелаштуватися. Як саме банк може перелаштуватися в теперішніх умовах співпраці із юридичними, і з фізичними особами? Да, вот именно вы правильно отметили, что и с юридическими, и физическими лицами. Действительно, физические лица получилось так, что оказались отрезанными от, в какой-то момент от сервисов, от услуг. И, по сути, финансовые услуги были ну, не так востребованы в этот момент. Поэтому мы делали акцент именно в этом году на услугах для юридических лиц и малого бизнеса. Мы смогли сделать те продукты, которые были ими востребованы, и смогли показать хороший финансовый результат. Можете сказать, что это за продукты? И что изменилось в 2020 году для того, чтобы малый и средний бизнес все-таки ну, выжили? Скажем так, відверто. Мы сделали продукты для, как раз делали ставку на малый бизнес и сделали такие продукты, которые позволяют им получать финансирование, дополнительные ресурсы и при этом не обнуляться на какие-то конкретные даты. То есть, мы предоставляли кредиты, и, которые, благодаря которым они могли развивать свой бизнес и, ну, собственно, по хорошим ставкам. Вот именно этот продукт был востребован на рынке. Зараз банк працює у відкритому режимі, чи у зв'язку з цими всіми подіями, все ж таки з фізичними особами, ви контактуєте, як то кажуть, менше і на відстані? Ні, от якраз відділення зараз вже ми перевели в офлайн, всі відділення працюють в нормальному режимі, ну, дали дополнительний сервіс для клієнтів, які не можуть або не хочуть посещати відділення, щоб можна було отримати услуги на удаленому доступі. А подразделения, которые сопровождают бизнес, они находятся на удаленке. Ну, звісно, у фінансиста я не можу не запитати взагалі про банківський сектор. Був період, коли в Україні банків було дуже багато і росли вони практично як гриби після дощу. Потім з банками трапилося те, що трапилося. І зараз все ж таки, що відбувається у банківському секторі? Він розвивається на базі тих банків, які вже існують. Як то кажуть, переділили ринок. Чи банки нові теж можуть з'являтися і теж заявляти про себе, як про потужні банки? Зараз на ринку, да, дійсно, достатньо банківських учреждень. Регулятор провів
хорошую работу, на мой взгляд, с этим сектором. Он его очистил от коптивных банков, и действительно банки сейчас, каждый из банков имеет свое бизнес-направление, свою модель, и он ее отставит перед Национальным банком, и если у банка нет бизнес-модели, то он, собственно, уходит с рынка. Но сейчас у таких банков, я не знаю, то есть у каждого какая-то есть своя бизнес-модель. Могут зайти новые игроки на рынок, но это будет зависеть от общей ситуации в нашей стране. До речі, як і наскільки сильно фізичні особи довіряють зараз банкам? Повертається ця довіра, як була в період, коли всі клали на депозити, коли всі із задоволенням брали кредити? Зараз яка ситуація? Да, депозити возвращаються. На удивление, как размещают деньги как в иностранной валюте, так и в национальной валюте, хотя там ставки по иностранной валюте, вы знаете, они уже, собственно, мы уже приблизились к европейским стандартам, к международным, тем не менее, население доверяет и делает вклады в гривне. По кредитам так аналогичная ситуация, мы ожидаем роста в текущем году ипотечного кредитования. И это повязано с заявами керівництва країни, так? Про те, в том числе, буде... да. Угу. Ну, больше тут о покупательной способности и платежеспособности населения. То есть платежеспроможність и бажання купити щось велике в ипотеку все ж таки зростає у нашого народу? Да, да. Уже население возвращается в банки, уже не как в 2014-2015 году боялись размещать деньги в банковской системе, размещали в каких-либо активах, но сейчас это опять возвращается, и банковский рынок опять хорошая альтернатива для вложения средств населения и заработать дополнительный доход на депозитах. Чи використовує наше населення, приміром, депозити там не в валюті, не в гривні, а в золоті або в якихось акціях? Ну, это, в принципі, банк, є банки, які представляють ці услуги, це більш така, ну, специфічна услуга, яка... Для обмеженої кількості да, людей, да, так? Так, так. Іменно як средства накопления, да, но як інвестиції там особо не заробляєш, тільки на курсових різницях. Більше зараз фізичні лица прийшли на ринок облігацій внутрішнього державного займу. Так, в цьому місці детальніше. Розкажіть мені про ці облігації і у чому їхня фішка? Фішка в доходності і в тому, що доходи по облігаціям не облагаються налогами. Ага. Це такий от... А там великий відсоток людина потім отримує, коли... В зависимості, от, якщо в валюті, то це 3,5-4%. При этом банки сейчас дают депозиты, ну, в лучшем случае 2%. Так. Государство готово брать у населения, привлекать ресурсы по 3,5-4%. Ну, это, в принципе, ну, единственное, что там срок где-то на 3-4 года необходимо размещаться. Это единый риск? По сути, да. То есть вклады и облигации гарантированы государством. Много иностранных инвесторов зашли на этот рынок, и портфель иностранных инвесторов порядка 30% рынка держит как раз иностранные. Поэтому, в общем, в принципе, здесь не вижу каких-то проблем. По национальной валюте инвесторы могут получить где-то в районе 10% годовых на этих бумагах. Это тоже, в принципе, неплохая ставка с учетом того, что не будет налогообложения. По этим доходам. До речі, небезпека класти гроші на депозит у банку є зараз? На этот момент, ну, у нас существует фонд гарантирования вкладов, который как минимум 200 тысяч точно возвращает. Гривень? Да, 200 тысяч гривен, да. И сейчас должна быть пересмотрена эта программа, где-то до 400-500 тысяч планируют довести. Но, в принципе, регулятор очень серьезно поработал, еще раз говорю, с банковской системой, поэтому все банки сейчас платежеспособны и гиперликвидны. Чи варто всі гроші вкладати там в валюті на депозит, чи краще розкидати, як то кажуть, по різних корзинах? Ну, да, как нормальный совет, действительно, это по разным корзинкам, но еще обратить внимание все-таки на государственные ценные бумаги, и сейчас появляется возможность, иностранные акции заходят на рынок, возможно, это будет тоже альтернативным средством для инвестирования. До речі, які життєві принципи саме вам допомагають і керувати банком, і, власне, досягати поставленої мети, зважаючи на те, що ви сказали, вам вдалося досягти тих показників, на які ви розраховували в 2020 році? Ну, лично у мене принципи довіряти, підбирати хорошу команду і довіряти
решать задачи вместе с этой командой. Ну, собственно, это основное, это как в работе, если нет команды, то успеха не будет. До речі, який ви керівник? Наверное, лояльный и, в общем, не всегда жесткий, для себя считаю это негативным фактором. Чому? Потому что иногда переоцениваю профессиональные возможности сотрудников, да, и это, в общем, иногда там мы не добиваемся того результата, на который рассчитываем. А что вважаете своим главным достоинством? Достоинством? Умение находить контакт с людьми и решать задачи неординарно, смотреть на задачи неординарно. У меня нет проблем, у меня есть задачи. Бути сьогодні успішним в Україні, це означає що? І успіх для вас, що це? Бути успішним для мене – це бути професіоналом в своєму напрямку і розвиватися в соответствии з тими визовами, які существують для всіх нас. Ви в дитинстві теж мріяли керувати банком? Ні. А про що ви мріяли в дитинстві? І чи втілювалася ваша мрія в життя? Ну, в дитинстві там було багато різних таких ідей. Ну, основна, яку я запам'ятав, це дійсно мені дуже завжди імпонувало простори океану, тому завжди хотів бути капітаном дальнього плавання. Я прочитала у вашій анкеті до лауреатського «Людина року». Там написано, що вам шкода витрачати гроші на безглузді подарунки. А на що не шкода? На путешествия, на розвиття, на подарки друзям і на образування. Гроші для вас – це що? Це спосіб достичь каких-то... Ну, каких-то цен, каких-то успехов и сам для развития. И скільки грошей вам потрібно для повного щастя, щоб вистачило на все? Ну, деньги это все-таки способ для достижения, а счастье это, собственно, не в деньгах, а именно в самореализации. Є люди, на яких ви рівняєтеся і протягом життя рівнялися. От є та людина, здобутки якої для вас є вагомими і до думки якої ви, приміром, прислухаєтеся? Ну, в Україні дуже цікаві ідеї і такі цікаві були, як розвивався, це Вадим Гетьман. Мені дуже там імпонувало, коли така банківська система встановилася, от іменно у нього дуже... Интересные были наработки, но, к сожалению, так случилось, что он уже не с нами. Что бы вы хотели сделать в украинской банковской системе? Что бы вам хотелось категорично изменить? Чтобы банки стали более открыты для всех нас, и чтобы банки могли... Ну, по сути, конкурировать с финтех-компаниями, то есть привлекать, быть для своих клиентов такими советниками и финансовыми друзьями. Тобто и в Європі чи Америці є вже такі способи спілкування банку і клієнта, так? Чи це, власне, для всіх банків проблема в усьому світі? Ні, банки дуже консервативні, так. Є банки, які дуже цікаво розвиваються, які дійсно для клієнтів такі відкриті і цифрові технології використовують в повній мірі. Тобто, дуже цікавий опит і розвиття в Сбербанку Росії. От там Герман Греф робить такі речі, які, звісно, от... Интересно. Ви про Моргенштерна зараз? Що? Я вам розкажу, Вадим, після ефіру про креативність. Вам дозволяють креативити у себе на роботі, чи все ж таки регулятор настільки обмежує роботу банку, що ну, щось таке геть креативно закинути не можна на ринок? Да, у нас креативить, ну, в рамках... Чинного законодавства.
До речі, якби до вас у гості завітала людина з-за кордону, яка вперше в Україні, і сказала: слухайте, от ви мандрували в мене в країні, я показував, що там, якби я тут був, от куди б ви мене запросили на екскурсію, каже він. Ну, знаєте, в зависимості від інтересів этого человека, подобрали бы маршрут. Но очень интересные у нас места, это Буковель, это в Чернигове, там безумно красивые места. А Винница развивается просто там. Да. Ну, соответственно, действительно, Киев очень интересен. Если интересно, как то событие, которое было там в 86-м году, это, конечно, Чернобыль, то есть он там неизгладимое впечатление оставляет. Ну, вот такие основные точки, куда можно было показать. Как вы зазвичай святкуете свои перемоги? Перемоги с друзьями. Багато друзів? Да, достаточно. К сожалению, они сейчас не добавляются. Те, кто вот были приобретены, да, найдены вот где-то до 30, до 35 лет, вот они всегда, эта команда, это вот с теми, которым можно пообщаться и поделиться своими проблемами, своими задачами, своими и спросить совета или там, помощи, если необходимо. Ви сказали, що мандрівки для вас – це те, що вас наповнює, і те, на що варто витрачати гроші. Закінчиться локдаун. Рано чи пізно закінчиться. Куди ви відправитеся? Да много ідей різних. Тобто, от дуже би хотілося б по Грецьким островам проїхатися. Да. Южна Америка – такий ще не відкритий для мене регіон. Азія дуже привлекає. Ну і от дуже подобається страны бывшей Югославии. Ну, вот выбрать есть из чего, и было бы там время. Можно просто крутить глобус и тетяти. Я дякую вам за розмову, я бажаю вам перемоги. Я нагадаю, що Віталій Зінніков, голова правління акціонерного товариства «Банк інвестицій та заощаджень», сьогодні був у мене у гостях. До речі, він лауреат ювілейної програми «Людина року 2020» у номінації «Фінансист року». Звати мене Світлана Василенко, це «Київ Інтерактів», ми з вами щобудня. 13.15 на Київ 98 FM та у Ютубі Київ 98 FM. Ви шукаєте наш канал і підписуєтеся, і ставите пальчики вгору. Залишаю вас з музикою, насолоджуйтеся життям. Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світ. А я, Світлана Василенко, знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. «Київ, поінтерактив зі мною».